На цих фото зображено мальовничі краєвиди та туристичні принади Грузії. Член фотоклубу «Час» Ігор Селімчук відзняв їх під час торічної мандрівки цією країною. Фотографував тоді все, що бачив. По фотографії, як ви бачите, починаючи, бачу Казбек і Вардзія, тобто проїхав фактично всю Грузію. Якщо все буде добре, то на осінь цього року маю намір ще раз поїхати в Грузію. Фотовиставка – лише невелика частина святкування Дня Грузії на Рівненщині. В театрі «Ляльок» зібралися представники грузинської діаспори та рівняни, що цікавляться культурою братньої держави. Присутнім демонструють ужиткову атрибутику, національну кухню та влаштовують дегустацію вин. Саме сьогодні у Грузії відзначають День Незалежності. Сивочолий Леван – етнічний грузин. Він полишив батьківщину через українку, котра, неймовірно, його причарувала. Багато років мешкає у Рівному, але про рідні місця не забуває. Народ такий же хороший, такий же гостеприимний, як українці. Так, щоб це в першу чергу народ, а все остальное вже потім. Коли там незалежність об'явили, я жив вже на Україні. Так, щоб це, мабуть, таке же щастя, як для України. То же саме для Грузії, День Незалежності. 7 років тому частину Кавказької держави загарбали російські окупанти. Пам'ятаючи про це, чимало грузинів допомагають нині боронити Україну від східного агресора. Тепер обласна влада відчуває обов'язок підтримувати подальший культурний обмін між народами. Це нас об'єднує, як я вже сказав, і мало того, це дає лишній момент зрозуміти Грузію, а грузинам зрозуміти нас. Через те ми все будемо робити для того, щоб грузинська діаспора тут, в Україні, мала можливість показати Грузію, і їй жилось добре і затишно. Допомагатиме у цьому чиновникам новоутворена громадська організація «Сакартвело». У перекладі з грузинської це означає «ненька батьківщина». Відсьогодні активісти обіцяють максимально популяризувати Грузію серед рівнян. Створювати фестивалі, наприклад, в мене в планах. Я їздив в посольство, досить ми там підтримали гарно. І буде розмова з адміністрацією туризму, і в нас є в планах створити великі проекти. Це фотопланери, це ярмарки, хоча великі моменти бюрократичні можливі, але ж все одно ми будемо якось створювати це. Грузинські активісти навіть розробили туристичний проект та презентують його туроператорам. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».